pravi stopi naša na dilo zapovidej tvoji. Molitvami prečistija ti matere, Христе, Боже наш, спаси нас. У Христовоздвиженському кафедральному соборі в Ужгороді яблуку ніде впасти. Сотні вірників різних поколінь зібралися на святкову літургію Різдвяного ранку. Зраждається самою першою. Різдва – це є мир, любов, злагода в сім'ї, в родині, в нашій Україні і в цілому світі. Це таке радісне свято, що це не можна просто передати без хвилювання. Це є колядки, це є кожна колядка – це є молитва. І її бажано колядувати не один куплет, два, скільки пам'ятаєш, а цілу. Мені здається, що для всіх це свято таке велике, що треба все-таки вірити в народження Господа Ісуса Христа, потім в Його воскресіння, тому що, як кажуть, без Бога ні до порога, але воно в ньому щось таке є. Помолитися, мир на землі. Щоб бабусі було на небі добре, і щоб тато приїхав швидше. Тато зараз за кордоном. Дух Різдва та святкова атмосфера у храмі спонукає людей вірити у Бога, дива, очікувати змін на краще та мріяти. Обітницю, яку дав колись Отець Небесний людству, сім'я жінки зі триголову змія. І кінець кінців приходить на землю Христос Спаситель покоління з покоління. Особливо Євангеліє, яке читалося в неділю перед Різдвом, багато імен таких читалося. А це показує, що той ланцюг людей, багатьох людей, які йшли через старозавітню історію, і грішники, і праведники, і все-таки вони дійшли до того часу, поки повністю цей ланцюг людей живих не очистився, не омився, не обмилився від гріха і беззаконня. І вже Христос Спаситель народжується Діви Марії, яка є очищеною. Вірники вітали один одного зі світлим святом Різдва Христового та бажали усіляких гараздів. А священнослужителі вкотре нагадали не забувати про жертву людству Ісуса Христа та дотримання заповідей Божих і всіх чеснот. Показує, що покора – це надзвичайна чеснота християнська, у якій він приходить на цю грішну землю. Отож, щастям, здоров'я, благополуччя і злагоди у ваших родинах. Христос рождається.